За наказом директора департаменту освіти Романа Миколаєва пройшла методична нарада. Лекції по цивільному захисту і технічному оснащенню шкіл читали представники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки. На ній були присутні заступники директорів шкіл з усього міста. Так як продовжується війна в нашій державі, ще раз підняти питання щодо захисту дітей під час навчальної програми, якщо вдруг станеться обстріл чи та чи інша ситуація, військова ситуація, де можемо сховати дітей до прибуття батьків і чим їх забезпечити необхідним. Нарада проходила на базі спеціалізованої школи номер 12 міста Хмельницького. Такий вибір був не випадковий. Це єдиний навчальний заклад міста, котрий не має підвального приміщення, яке якраз розраховано на захист учнів, котрі потрапили до надзвичайної ситуації. Наша школа, як вже сказано, Хмельниччина, надзвичайна тим, що в неї з архітектурної єдина така в місті. У нас немає підвального приміщення, але згідно вимог і згідно рекомендацій можна використовувати цокольні приміщення і приміщення першого поверху. Тому, враховуючи нашу особливість, ми використовуємо для тимчасового укриття дітей, наприклад, приміщення актового залу, де відповідні до регламенту мають бути забезпечення аптечкою, іншими там технічними засобами, там водою. І це ми показували сьогоднішнім учасникам методичної наради. Окрім заступників директорів шкіл, були присутні й викладачі нового предмету – захист вітчизни. Часто із зони АТО привозять так звані сувеніри. Від них страждають діти, бо зазвичай не знають, як виглядають бойові гранати і що робити в разі обстрілів. За останні роки кількість нещасних випадків, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами, збільшилася. Зараз дуже у нас багато дітей гине, підриваються. Останні оці от випадки, що знаходили, привозили за то боєприпаси, дядько привіз за то боєприпаси, сховав на горищі, рідний племінник знайшов, підірвався. І зараз і дядькові 15 років світить, і племінник інвалід. Щоб такого в нас Хмельницькому не було, а в нас Хмельницькому дуже багато таких вибухонебезпечних предметів є теж на руках. От, ми просто хочемо дітям спочатку показати заступникам з виконної роботи, показати вчителям захисту вітчизни. Для присутніх учні школи продемонстрували, як правильно одягати захисні комплекти. Звертаю увагу на правильність. Я застосовую на сьомочку. Військовий норматив 4.35, 5.6. Оксана Медведєва, Сергій Криштопа. Новини телеканал «Ексклюзив».